з початком року в Мукачеві постало питання харчування школярів. Діти-сироти позбавлені батьківського піклування з особливими освітніми проблемами. Діти батьків, визнаних учасниками бойових дій, школярів військовослужбовців, які загинули, це неповний перелік тих, кого в школах Мукачевської ОТГ чиновники планують годувати за 8 гривень. Батьки школярів вважають це верхом цинізму. Шокує, власне, цинізм, то, що в тому рішенні подається. 8 гривень на день на харчування однієї дитини. Причому якої дитини? Дитини з пільгової категорії. І ви ж подивіться, про яких дітей там іде мова взагалі. Це знедолені діти, які позбавлені чи батьківського піклування, чи мають когось померлого, малозабезпечені. Це цинізм вищої категорії. З цього року мають набути чинності рекомендації щодо здорового харчування школярів. Чи вдасться вмістити зернові продукти, фрукти або овочі, молочні продукти, м'ясо та рибу, які так необхідні дитячим організмам, 8 гривням – питання риторичне. Після публікації проекту рішень на сайті міської ради чимале невдоволення виникло і в соціальних мережах, і зі сторони батьків. Про цю ситуацію 6 січня в ефірі М-студіо розповіли наші журналісти та обурені батьки. І вже на початку цього тижня з'явилася інформація, що пільгові категорії 8 гривень не платитимуть. Однак, чи все так добре, як видається? І чи співмірні витрати, коли на зарплати чиновникам виділяються десятки мільйонів на місяць, а на харчування дитини пільгової категорії всього 8 гривень на день? І чи можна нагодувати і чим дитину за ці кошти? Звісно, коли ти працюєш у владному кабінеті, маєш більш ніж гідну зарплату, думати про такі питання якось не хочеться. 8 гривень саме на таку суму все ж таки харчуватимуть дітей пільгових категорій у Мукачівській громаді. Попри масове обурення, члени виконавчого комітету міської ради 12 лютого прийняли це рішення. І, ймовірно, вирішили, що цього достатньо. А ось мукачівцям відповісти на питання, що можна поїсти за 8 гривень, вдається важко. Два рогалика. Булочку ні. Віну і рогалик. Навряд чи. В мої роки теж навряд чи 8 гривень щось міщалося. Я хоч і давно закінчив школу, але годували там так собі. За 8 гривень? Ой, одну булочку таку ніяку. Бо за 8 не така булочка, як положено. Батьки школярів кажуть, були сподівання, що про знедолених дітей все ж таки подбають. Проте, на жаль, дива не сталося. Заплановану суму залишили без змін. Цинізм, який зашкалює, коли вони написали, що безкоштовне харчування, це подали під таким соусом, які вони молодці, все, діти безкоштовно харчуються, то все ж таки була у мене десь якась така надія, що це буде не 8 гривень. Але надія була марна, тому що на 8 гривень вони будуть харчувати дітей. Якщо зауважити ще на тому, що підприємці, які годують дітей у школах, мають на цих 8 гривнях ще й заробити, то про якісне харчування і взагалі, вочевидь, можна забути. Де-факто дітей будуть кормити не на 8 гривень, на 5, на 4, я не знаю. Ну, це смішно. Це просто смішно. І це знов лице нашої влади, лице цинізму, тому що дивлячись зарплати в 30 тисяч, без премій, без нічого. Так, я розумію, вони сплачують іще з того податки. Але 30 тисяч і 8 гривень на день для малозабезпеченої верстви населення – цинізм смішно. Нагадаємо і про норми харчування, затверджені Кабміном, у яких чітко прописано, що в раціоні школярів мають бути молоко та кисломолочні продукти, риба, м'ясо, соки, овочі та фрукти. Меню повинно бути якісним, смачним та збалансованим. Натомість у деяких школах Мукачева учні-пільговики отримують тільки булочку та чай. І під затверджені норми таке годування навряд підпадає. Соцмережі рясніють обуренням батьків. Це може помилка? 8 гривень? У ці 8 гривень входить булочка, пісна і чай. Це на перекус. А годувати не годують. Я і від того відмовилась. А що діти їдять за 8 гривень? Доброго дня, підскажіть, а чим це ви збираєтеся нагодувати мою дитину за 8 гривень? Запросіть їх на цей обід. Маніпулятивною вважають батьки інформацію, яка була розміщена у мережі на сторінці управління освіти, молоді та спорту стосовно харчування. Очікувано маніпуляція. Школярі в Мукачеві і надалі харчуватимуться безкоштовно. Звучить, дуже класно звучить, але по факту, ну ви ж розумієте, що це далеко не правда. Олександра додає, днями отримала відповідь на запит стосовно зарплат службовців. І майже у 11 мільйонів гривень обійшлися нам із вами чиновники та решта співробітників виконкому, управлінь, відділів та секторів міської ради у вересні-грудні минулого року. Зокрема, йдеться і про тих, хто приймав вчорашнє рішення про дитяче харчування.
Було би дуже цікаво просто глянути, як голосували ті 36 членів виконкому стосовно того, що дитину на день можна прохарчувати, виявляється, на думку наших чиновників, за 8 гривень. Дуже б мені хотілося на це подивитися. Нагадаємо, що в Україні впровадили проект, який мають контролювати навчальні заклади, зокрема у сфері харчування. Група працює над створенням зразків меню з рецептами страв та технологічними картками, які відповідають оновленим вимогам і нормам. Чи зможуть, зокрема, у Мукачівській громаді люди, які йшли на вибори, яких вибрав народ, і які обіцяли працювати на благо людей, забезпечити це все? Питання наразі відкрите та сумнівне. І чому у міській раді ухвалили рішення про скасування оплати для пільгових категорій лише після розголосу у соціальних мережах та на каналі М-Студіо – ще одне питання.